Скажите, каким образом вам запретили освещать этот митинг? Как вам об этом заявили? Чем аргументировали? Ну, почну з кінця. Аргументації, власне, немає. З приходом нового керівництва, нового топ-менеджменту на канал, аргументації в жодних умовах, що можемо, показуємо, що ми не можемо показувати, немає. А повідомляється це, як правило, в усній формі, трошки там на вушка підходять до того робочого місця і кажуть, це ми не даємо, це ми не показуємо, це ми не висвітлюємо. В цій конкретній ситуації щодо демонстрації мітинга під стінами телеканалу, до якого мітингу там буквально кілька кроків, але знімальної групи телеканалу немає там, але є інші телеканали, вони це транслюють. Чому мені і не казали, що це не можна? В нашому чаті такий, знаєте, де спілкуються ведучі, де спілкуються редактори випускові і де спілкується шеф-редакторка, вона коротким повідомленням сказала, що я не надо, оце так, якщо дослівно написати. Але чомусь ані ведучі в студії якось не дуже то, мабуть, побачили це повідомлення від шеф-редакторки. Ну і ні я. Власне, я то побачив, але я розумів, що це все ж таки суспільно важлива інформація. І я мав змогу проілюструвати навіть те, що відбувається, тому що безпосередньо в студії в цей момент і обговорювалася ця тема, бо так сталося, мабуть, випадково, а тему ніхто не хотів порушувати, певно, з ведучих, але гості, там певні народні депутати були і політологи, вони самі по собі порушили тему, що зараз на Майдані Незалежності от люди протестують проти реєстрації двох специфічних кандидатів у народні депутати, і тому я наважився. Ну, не те, що наважився, от зараз кажуть, що я там щось зробив велике і красиве, але мені здається, що нічого то великого і красивого я не зробив, а я просто виконав свою роботу. Так а какие последствия вас ожидали после того, что вы не выполнили поручение шеф-редактора? Ну, безпосередньо на третій хвилині, коли трансляція іншого каналу з тим, що відбувається зараз на Майдані Незалежності, побачила вона забігла в апаратно-студійний блок, це те приміщення, звідки, власне, випускається ефір, така за стіночку через студію, якщо для глядачів легше пояснити. І вона прям таким наказовим тоном голосно сказала не показувати те, що зараз відбувається на Майдані. Ну і зрозуміло, і режисерська служба, і всі інші вимушені було підкорятися прямій, хай і усній вказівці керівниці, шеф-редакторки. І тоді трансляція припинилась. І після цього, коли все завершилось, коли, власне, ефір завершився, зі мною ніхто не спілкувався, в тому числі і шеф-редакторка, і за 11 хвилин після вже завершення цієї програми вона за допомогою месенджера написала мені: Ігоре, дякую за роботу, але завтра вже є новий випусковий редактор. Вас уволили? Мене не звільнили, бо мене звільнити було важко, бо я вже в процесі звільнення був. Я написав звільнення з телеканалу ЗІК ще минулої п'ятниці, але через технологічні специфіку, тому що там відділ кадрів і директор SEO, вона сказала, ми не можемо день звільняти, а нам потрібно, навіть якщо ви йдете за власним бажанням, певна кількість днів, щоб підготувати документів, підготувати розрахункові документи, трудову книжку, як то кажуть. І мене мали б звільнити, і формально то звільняють завтра, тобто завтра числом п'ятницю. І до п'ятниці я мав би виконувати свої посадові обов'язки. Уточняючий вопрос. Мене відсторонили вже, так? І тобто я і працюю, і відсторонений водночас. Я відсторонений від свого функціоналу, я не можу робити те, що я робив, але я водночас працюю по завтрашній день включно на телеканалі. И последний уточняющий вопрос. Вот Дарья, шеф-редактора, о которой вы говорите, она работала на телеканале ЗИК еще до того, как купил его соратник Медведчука, или же это новая личность среди сотрудников? Ні, це абсолютно нова особистість на телеканалі ЗІК. Вона прийшла тільки після того, як синхронно з тим, як менеджмент на каналі змінився, і після того, як пан Тарас Козак, людина, яка вважається соратником пана Медведчука, став кінцевим бенефіціаром телеканалу. Спасибо большое.
Спасибо. Это был Игорь Крыма, выпускающий редактор телеканала ЗИК, уже экс, с нами на прямой связи.